Минулої доби в Одеській області зафіксували 439 випадків коронавірусної інфекції. За даними Міністерства охорони здоров'я, різка хвиля захворюваності поволі минає. Однак кількість летальних випадків досі велика. Від ускладнень за останні 24 години померли 40 пацієнтів, одужали близько 2000 людей. Ковідні відділення області завантажені на 55%. В Одеській облдержадміністрації зазначають, що ситуація з коронавірусом у регіоні більш-менш стабільна. Однак цього не вистачає, аби регіон перейшов до помаранчевої зони. Дивіться, показник підтверджених випадків, якщо зростає більше 20%, це один із індикаторів. У нас 439 на 2054, тобто він більше, ніж 20%. А також кількість хворих, які знаходяться в лікарні, стабільно вона, ця цифра, більше індикативу для оранжевої зони. Щодо вакцинації, 22 листопада першу дозу щеплення отримала 3881 житель Одеської області. Повністю вакцинувалися понад 9 тисяч осіб. Крім цього, за даними поліції, стає відомо, що люди продовжують порушувати карантинні обмеження. Лише за минулий тиждень правоохоронці виписали понад 600 штрафів власникам бізнесу. Нагадаю, що за порушення карантину передбачена адміністративна відповідальність, а от за підроблення ковід-сертифікатів про вакцинацію загрожує позбавлення волі.